Доброго ранку! Сьогодні 4 квітня, четвер, 8:30 і черговий випуск ранкових новин на ЮА Чернігів. У студії з вами Анастасія Лоза. Сьогодні мають відкрити перекриту через ремонтні роботи дорогу на залізничній станції Городня, що на 47-му кілометрі траси Чернігів-Городня-Синьківка. Зробити це планують до 8-ї вечора, про це нам сказала речниця служби автомобільних доріг в області Аліна Левочко. Поки що об'їзд можливий маршрутом Березна, Сновськ, вокзал Городня і далі до Синьківки. Бал чемпіонів пройшов вчора у міському палаці культури у Чернігові. На ньому нагородили кращих спортсменів, тренерів та дитячо-юнацькі спортивні школи області. Усього було 12 номінацій. Хто отримав перемогу у номінаціях «Спортивна легенда Чернігівщини», «Прорив року», «Олімпійська надія Чернігівщини» та «Кращий спортсмен», розкаже Валентина Милько. Друга дня – міський палац культури у Чернігові. Тут збираються глядачі, щоб підтримати спортсменів. У холі фотографуються учасники балу чемпіонів. Щорічної церемонії нагородження найкращих спортсменів Чернігівщини. Найурочистіше спортивне свято, яке відбувається традиційно вже щороку, більше 20 років, нагородження видатних спортсменів, тренерів, дитячо-юнацькі спортивні школи, меценати, благодійники, юні спортсмени і спортивна громадськість за результатами роботи спортивної за 2018 рік. Нагородження, ну перш за все, це визнання. Це квіти, це планшетки, які є універсальними, вони, які є індивідуальними, вони виготовили на замовлення, це красиві кришталеві вази і це грошові винагороди від відділення Національного олімпійського комітету України в Чернігівській області, але в номінації «Кращі спортсмени, тренер олімпійських видів і паралімпійці». Грошова сума – це ті кошти, які голова обласного відділення Національного олімпійського комітету, це сума 5 тисяч гривень. Відкривають бал чемпіонів танцями. Перша номінація – спортивна легенда Чернігівщини. Її отримали бронзова призерка зимової олімпіади 1994 року Валентина Цербе та срібний призер зимових олімпійських ігор 1984 року в Сараєво Олександр Батюк. Я цілована Богом, тому що я маю ту першу нагороду. І я рада за вас, що ви бачите сльози Валентини Цербе, яка стояла тоді, чверть століття, і сказала, я не маю лиж, мене Ніна Левіш дала. Я маю занадто молодого тренера, який не має 30 років, але пройде чверть століття, пройде століття, і нас будуть згадувати. У номінації «Прорив року» перемогу отримав футбольний клуб «Десна». Я хочу поблагодарити всіх, хто підтримував команду всі ці роки за виступлення во второй лігі, першій лігі. Тепер уже прем'єр-ліги. У номінації «Олімпійська надія Чернігівщини» відзначили велосипедистів Дениса Хотульова та Андрія Пономара, а також Андрія Гребенюка за досягнення у грі в настільний теніс. Нагороджували спортсменів олімпійська чемпіонка з кульової стрільби Олена Костевич та учасник літньої олімпіади 2016 в Ріо-де-Жанейро боксер Дмитро Митрофанов. Нагороджую вперше, але на балі чемпіонів присутній не вперше. У номінації «Кращий спортсмен Чернігівщини» відзначили біатлоністів Ірину Варванець-Петренко, Артема Приму, Сергія Семенова та спортсменів з кульової стрільби, олімпійську чемпіонку Олену Костевич та призерку чемпіонатів світу і Європи з кульової стрільби Галину Авраменко. У нас був чемпіонат Європи в Хорватії по пневматичному оружию, це 10 метрів. И Лена очень удачно выступила, я очень удачно выступила. Вот у меня рекорд Европы. Також Олену Костевич 30 березня визнали кращою спортсменкою року. Я дуже хвилювалася перед церемонією, тому що в мене були сильні конкурентки. І я до останньої хвилини не знала, отримую чи ні цю нагороду. І коли ми отримали першу нагороду командою, то в мене були сумніви, тому що я ніколи не отримувала нагороду, а тут дві одразу, це якось було неймовірно. І коли я вийшла за своєю нагородою як кращої спортсменки України, я не вірила, що вона моя. Валентина Милько, Євгеній Довбня, Роман Репа. Новини на ЮА Чернігів.
Це всі новини на цю годину. Далі про події дня розповідатиме вам Діна Вонг. Наступний випуск дивіться о 13:30. Я ж прощаюся з вами. Гарного вам дня!